Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі на огляд монету Національного банку України, присвячену українському юристу, громадському і державному діячеві, голові уряду Західноукраїнської Народної Республіки Костю Левицькому. Монета була введена в обіг Національним банком України 26 листопада 2009 року. Номінал монета має 2 гривні, виготовлена вона з Нейзельберу, маса 12,8 грами, діаметр 31 мм, тираж 35 тисяч штук. Перейдемо до розгляду аверсу та реверсу монети. Без капсули, як завжди. Так. Ну, монета із серії «Видатні діячі України». Ще піджаки, кажуть, на такі монети. Так, значить, на аверсі монети в центрі зображено малий державний герб України, під яким рік карбування монети – 2009. Мені не подобається фокус. Ось так може. Так, по колу розміщено написи «Національний банк України» угорі, 2 гривні унизу та логотип монетного двору Національного банку України. Праворуч ось він. Такий не дуже мальовничий аверс, скажімо так, нічого тут зайвого, взагалі пустинний такий. Так, розглядаємо тепер реверс монети. Зараз візьмемо нормальний фокус. Ось так, мабуть, да? На реверсі монети зображено портрет Костя Левицького, праворуч від якого розміщено роки життя. 1859-1941 роки. Ліворуч напис півколом. Кость Левицький. Ось така, друзі, монета. Гурт рубчатий, бачите. Отака ось монетка. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалося, ставимо лайки. Кому не сподобалось, не ставимо. Хто вперше, підписуємося. Далі буде ще багато цікавих та гарних монет.